Добрий день, шановні телеглядачі. Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Дозвольте запропонувати вам тему для нашої з вами співбесіди. І називається вона сьогодні «Виборчі технології та вплив на виборця». Отто Бісмарк, німецький канцлер, колись сказав, що немає ніколи стільки брехні, як після полювання, під час виборів і під час війни. Вибори – це один з найважливіших в житті держави подій, які, в принципі, визначають життя і місцевої громади, і району, і держави в цілому. Кожен з нас є виборцем, тому що володіє активним громадянським правом, починаючи з певного віку. Все це регламентується Конституцією. І у відповідності до нашої участі громадян як виборів в процесі державотворення, хочу звернути вашу увагу на те, що на нас з вами чиниться постійний вплив за допомогою багатьох методів, які використовують штаби потенційних політичних сил, учасників виборчих перегонів та безпосередньо штабів учасників цих виборчих перегонів на місцях. Кожна виборча кампанія має свою стратегію і тактику. Якщо говорити про стратегію і тактику, вона поділяється на суто теоретичні аспекти і на практичну комунікацію з виборцем. Якщо говорити про алгоритм виборчої технології, то в нас зводиться до перше створення штабів, які опираються на політичну силу провідну. По-друге, збирається інформація по округу, є паспорт округу. По-третє, збирається інформація про конкурентів. По-четверте, створюється план нейтралізації конкурентів. І безпосередньо створюється план дій на даній виборчій дільниці щодо створення позитивного іміджу, продукування його і потенціювання його серед виборців, серед електорату. Хотілося б звернути вашу увагу на те, з чим ми стикаємося з вами протягом виборчих перегонів майже щодня. Але треба при цьому пам'ятати, що виборчі перегони починаються тоді, в той день, коли вони закінчуються. Тобто можна говорити про те, що ми з вами перебуваємо в стані перманентного виборчого процесу. Щодо тих методів, які використовують штаби для завоювання нашої з вами прихильності. Ну, почнемо з найбільш розповсюджених методів, які зводяться, нагадаю вам, до концертів. Що стосується концертів, здебільшого вони відбувається вже наприкінці виборчої кампанії, як підсумок, здебільшого в або напередодні Дня тиші. Також концерти проводяться політичними силами під час виборчої кампанії для того, щоб створити, може, ілюзію, а може і виправдану теорію, думку в очах громадськості щодо підтримки, активної підтримки тієї чи іншої політичної сили. Що стосується іншої методології, хотіла б зазначити про наметові містечка. На сьогоднішній день в Україні досить таки популярною стала ця методологія, адже наметові містечка організують і на площах, і в парках. Для чого це робиться? Ну, по-перше, здебільшого такі акції протесту або підтримки державної політики, або позиції щодо державної політики певного кандидата або певної політичної сили, вони здебільшого потрапляють до новинної стрічки. Тобто таким чином інформація досить таки швидко доводиться до уваги виборців, да? Споживачів цієї інформації, цієї політичної, вже можна сказати так, реклами. Якщо говорити про методологію, то не можна не згадати адресну соціальну допомогу. Справа у тому, що тут діапазон досить таки великий щодо дій у відношенні до виборця, адже започатковуються різні проекти, допомоги дітям-сиротам, допомоги певним організаціям, робота яких стосується безпосередньо покращення життя на тому чи іншому виборчому окрузі. Ми можемо говорити також про те, що адресна допомога, вона може стосуватися і ветеранів, і
в принципі, тих груп, які визначені як пріоритетне електоральне поле для тієї чи іншої політичної сили. В даному випадку не треба забувати про славнозвісні продуктові пайки, які, на жаль, досить є такі популярними в нашій державі. Їх застосування на сьогоднішній день осуджується в суспільстві, але ми не можемо від цього, більшість кандидатів не може від цього відмовитися, тому що це найпростіший зі способів завоювання прихильності громадськості локально, там, де депутат, кандидат в депутати йде на вибори. Що стосується елементарних прикладів, то не можу не згадати про те, що видача цих продовольчих пайків, як зауважують експерти, вона є ефективною не просто напередодні виборів, а десь протягом з півроку, з трьох місяців до проведення виборів, для того, щоб громадяни запам'ятали, хто є саме благочинником і кому вони повинні бути вдячними. На жаль, соціальна поляризація в нашій країні надає досить таке поживне середовище для такої практики. Ну, якщо говорити про останні виборчі перегони парламентські, можна брати не мегаполіси, а дійсно периферію, де для людей соціальні проблеми є більш актуальними. Приїжджає кандидат, в клубі вивішується листівка. Приходьте, будь ласка, ми пропонуємо вам медогляд. Збираються жителі села, адже на сьогоднішній день медична допомога, адекватна і консультативна допомога, вона є досить такі дефіцитною, консультують цих людей лікарі загального профілю і вузької спеціалізації, це і терапевт, це і невропатолог, і офтальмолог. Через деякий час, значить, через деякий час приїжджають знову другою хвилою і вже пропонують певне матеріальне, що може задовільнити фізичні потреби виборців. Ну, наприклад, якщо приїжджає офтальмолог, він виписує рецепт, таке було в ході останньої виборчої кампанії. Знову ж таки вивішується листівка, афіша, що жителі такого-то, такого-то населеного пункту в певний час, прийшовши до клубу, можуть отримати окуляри. Мінімальні матеріальні затрати в даному випадку, це не є досить таки коштовно, жителі збираються. Що таке окуляри? Це те, що необхідно щодня, це те, що, наприклад, електоральне поле у вигляді людей зрілого та похилого віку використовують щодня, і вони щодня будуть пам'ятати про те, що ці окуляри їм подарував Іванов, Петров чи Сідоров. Досить таки дієва технологія, хоча можна говорити і про те, що на сьогоднішній день у нас в країні, враховуючи, ну, скажімо так, підвищення рівня виборчої свідомості, багато з виборців все-таки от таке шкурництво, воно засуджується, і це надає надію на те, що виборчий процес, він перейде в більш цивілізоване русло щодо обрання саме тих претендентів, які достойно будуть представляти голос того чи іншого громадянина в представницькому органі влади України. Що стосується методів, які ще досить таки активно використовуються під час виборчих перегонів, не можу не згадати про роботу агітаційних мобільних бригад. Тут же навпаки цей вид діяльності, да, агітаційної, він є більш затратним, тому що в найбільших містах, містечках району виїжджають так звані агітаційні бригади, які складаються з масовиків, що влаштовують концерт, які складаються з юриста, який надає кваліфіковану юридичну допомогу всім бажаючим. І таким чином ці пересувні бригади, вони рухаються тим округом, де фактично планується штабом того чи іншого кандидата отримати позитивну оцінку виборів на свою користь. Що стосується листівкової експансії, можна говорити про те, що вона є не просто досить таки поширеною, а невід'ємною частиною виборчих перегонів. Листівки випускаються
І у вигляді великих афіш, і у вигляді, ну скажімо так, обличчя, безпосередньо з обличчя кандидата, з яким виборці знайомляться. При цьому десь на фоні цього фотозображення ми маємо досить таки влучний, тезово, може навіть автористично, але стисло те, що кандидат пропонує на тому чи іншому окрузі. Причому, от коли збирають інформацію про округ, досить таки актуальними виявляються ті проблеми, що турбують громаду. Чи це екологічні проблеми, чи це проблеми, пов'язані з інфраструктурою. Саме цей фактаж використовують активно кандидати на своїх листівках. Можна говорити про те, що основна листівка кандидата, про яку ми згадали, випускається. Випускається листівка з програмою. Досить таки часто використовується більш дрібний матеріал канцелярського толку, чи це ручки, чи це стікери, чи це прості навіть календарі, які потрібні людям в роботі. Таким чином ми говоримо про те, що нашу увагу хочуть завоювати, причому досить таки надовго, щоб це залишилося, і ми цим користувалися щодня. Про це не потрібно забувати. Хочу також окремо зазначити, що поширеним під час виборчої кампанії є контрпропаганда, і вона зводиться саме до листівок також. Значить, випускаються листівки, які, ну, скажімо так, створюють негативний імідж, поведінковий конкурента і направлені на нівелювання позитивного сприйняття його діяльності в очах виборців. Це стосується не тільки листівок, це стосується всього того арсеналу методів, про які ми говоримо. Це можуть бути і білборди, це можуть бути і промо-ролики, це може бути навіть елементарне, знаєте, таке побутове злочинство, коли вночі розписуються у людей паркани з прізвищем того чи іншого кандидата, і говориться на цих парканах, що от Іванов Петрович Сидоров там такий гарний, такий хороший, голосуйте за нього. Якщо люди, звичайно, це бачать, то це викликає у них не просто відразу обурення, а чітке несприйняття тієї чи іншої персони, на яку така контрпропаганда була направлена. Окрім так званих парканних технологій, про які ми згадували, потрібно зауважити про те, що досить таки доступними для доступними у плані кошторисних витрах є графіті і є народний фольклор, який складається і розповсюджується за допомогою і рекламної агітації, і інтернету. Щодо інтернет-технологій, про які я повинна згадати, на сьогоднішній день інтернет-мережа охоплює все більше і більше територій української держави, і ми говоримо про те, що численні інтернет-спільноти, які можуть проводити агітаційну роботу за свого кандидата або контрагітаційну роботу проти безпосередньо, ну скажімо так, тих, хто може відібрати голоси в визначеному електоральному полі, є досить таки поширеною. Що стосується рекламної агітації, то треба зазначити, що вона вся направлена на формування та підтримку іміджу політичної сили тієї, яка займається виборами. Ми згадували з вами про бігборди, ми говорили з вами про листівки, про інтернет-технології, про роботу агітаційних мобільних бригад. Все це є в арсеналі штабів, які активно працюють над перемогою своїх кандидатів. Але що ж відбувається з кандидатом в кращому випадку, якщо він ці вибори виграє? Колишній кандидат в депутати опиняється в депутатському кріслі. І тут у нас, як у виборців, виникає ще один громадянський обов'язок контролю за діяльністю тих депутатів, яким ми делегували свої повноваження владні, демократичні повноваження. Тут виникає багато питань і багато проблем, тому що більшість з нас звикли до того, що ми обрали, ми віддали свій борг державі, а там вже як воно буде, то вже зовсім інша справа.
Ну, я вам хочу сказати, що є зовсім інші технології, тому що людина, потрапляючи до парламенту, знайомиться з його офіційною і неофіційною структурою, і тут починається найцікавіше. Ви, як виборець, маєте можливість, якщо, звичайно, виявляєте бажання, спостерігати над тим, як працюють депутати, як вони вчиняють у відношенні до законності проведення імплементації тих законодавчих і законотворчих процедур, над якими вони повинні працювати. Виникає досить таки багато питань, ми говоримо про законотворчість депутатську. Звичайно, що існує багато технологій лобіювання інтересів тих груп, які представлені в парламенті. До них ми відносимо або протаскування необхідних законопроєктів, або навпаки їх блокування, які, наприклад, зводиться до певних, знову ж таки, маніпуляцій. Наприклад, якщо планується прийняття закону, який не є вигідним тим чи іншим групам впливу, то організовується те, що називається заворушеннями в Верховній Раді. Ви всі мали змогу спостерігати в новинах, в прямій трансляції з телеканалу «Рада» про те, як депутати іноді чубляться. Це ганебна практика, яка, в принципі, не грає на позитивний імідж української держави, але вона є. Причому експерти говорять про те, що ці бійки зазвичай є заздалегідь спланованими і в депутатських фракціях, суто з рольових позицій негласних є люди, які за це відповідають, за організацію і, скажімо так, реалізацію цієї практики. Що стосується законопроєктів, які гальмують, вчинення бійки – це вже гальмування, тобто відкладається розгляд, закривається сесія. Якщо говорити безпосередньо про методологію, скажімо так, закриття того чи іншого законопроекту, не можу не згадати про те, що створюється багато альтернативних законопроєктів, які також активно можуть обговорюватися, і непотрібний законопроект, він просто, скажімо так, нівелюється за своїм змістом, і його призабувають. І знову ж таки групи впливу можуть проштовхувати те, що їм потрібно. Чому я про це говорю? Тому що ми, спостерігаючи за всім цим, за тим, як працюють наші депутати, в принципі, повинні орієнтуватися на те, яким чином і кому ми будемо віддавати свій голос на майбутніх виборах. Отаке флібустьєрство, яке, скажімо так, в парламенті є досить таки поширеним, є практикою, яка характерна не тільки для українського парламентаризму, але й до світового, але говоримо також і про те, що необхідно орієнтуватися на більш якісні цивілізовані показники роботи. Що стосується роботи, хотіла б звернути увагу на те, що зазвичай необхідно було б в ході виборчої кампанії все-таки звернути увагу на ті агітаційні матеріали, які вам пропонують. Чи це листівки, чи це телефонне опитування, адже телефонне опитування і смс-опитування є досить таки поширеними на сьогоднішній день серед операторів. Телефонують і у вас запитують, задають буквально 3-5 питань щодо діяльності того чи іншого представника, чи тієї чи іншої політичної сили. І питання формують таким чином, щоб ви дали позитивну відповідь, таким чином у вас в свідомості відображення формувалося позитивне щодо тієї чи іншої політичної сили чи персони. Так от я говорю про те, що кожному з нас, певне, потрібно, як громадянину, потрібно думати про те, що саме нам пропонують і чим саме нас суто інформаційно годують. Адже співставляючи фактаж, ми, як люди, що мають освіту, що мають серце, що мають розум, чітко можемо зрозуміти, чи популіст цей депутат, чи кандидат в депутати, чи він буде популістично вести себе так і надалі, чи все-таки він має раціоналізм і конструктивізм і свою політичну волю для того, щоб реалізувати свої обіцянки. Адже обіцянки бувають абсолютно нереальними щодо соціально-економічної і політичної ситуації в країні.
Ну, приклади наводити можна, прикладів досить таки багато. Це і останнім часом за підсумками останньої кампанії доларовий курс, і те, що стосується конституційних прав і свобод, безкоштовна освіта, безкоштовна медицина, чи реально це на сьогоднішній день, чи на наступні вибори, вибирати зазвичай вам. Хотілося б звернути увагу на те, що не вдивляючись на технології, які є різними, які є досить таки багатоаспективними, і це тема не однієї лекції, можна говорити про те, що обираючи, потрібно обирати розумом, не сентиментами, дивитися не тільки на харизму політичного представника тієї чи іншої політичної сили, чи його позиціонування, а й на те, що він являє собою як професіонал, який його є життєвий досвід, як він це реалізовував протягом життя, плюс як він збирається обіцянки, які надані виборцю, реалізовувати. Тож, я вам бажаю, по-перше, дивлячись, бачити, слухаючись, чути і обираючи, аналізувати. Дякую за увагу. На все добре.